Отже, мы зараз в Министерстве юстиции. Welcome to the Ukraine, and we are together. Сейчас мы находимся в Министерстве юстиции. Just now we are here at the Department of Justice. There is a lot of cameras, SCTV, ones, other people are staying, the press. We are staying in the first floor just to... Власне, це вхід до Міністерства юстиції з червоною довіскою. Яка перетворилася вже? Ну, такий. Революційний стан. Революційний стан, який це зараз. Ось стоїть на посту чоловік, який власне все охороняє. Власне, раніше тут були ось такі проходи при посвідченнях. Зараз вони вимкнуті. Власне, ось з... Авіон. Це одне, що договорить. Ось так поговорити. Я понимаю, а скажите, о чем сейчас ситуация на улице, чем она отличается от чрезвычайного положения? Да, так называемые мирные переговоры для нас чревато тем, что наши люди продолжают пропадать в транспорте, в метро, выдергивают из подъездов, из машин. Ну, на улицах, по сути, черные эскадроны. Да, если вы журналисты, вы понимаете, о чем я. То есть это так называемые мирные переговоры нам дорого обходятся, и ничего не обходится оппозиции. Видяхме, долу има щупени мебели, които са на министерството. Аз ви кажа, това дадо тук любими вечерте. Никой няма тук охран, работи охрана. Никой няма тук, знаете, това охрана не е голта работа. Не може да пи. Няма тук и врата плява и това. Можно вам да дадете скулптури, но така ваша доля. Раз, два, не помня. И тогава станат на щупене на мебели. Да, това е вечерте. Зараз ми йдемо, спробуємо це постримати. Власне. Можна з вами? Поможи там. Ну, я буду паралельно. Ззаді вас стану. Я знаю, що було закуплено Мінпаливенерго і Міністерство агропромислової політики, але от саме прихід ваш сюди, в Міністерство юстиції, не робив найбільше галасу. На вашу думку, чому так? Ну, по-перше, чому саме сюди прийшли, це я можу виказати тільки своє суб'єктивне якесь бачення. Ну, цьому приміщенню не повезло з розміщенням, це по-перше. А по-друге, Міністерство юстиції останнім часом займало абсолютно неконструктивну позицію щодо того, що коїться в державі. І Міністерство юстиції було тим... одним з інструментів, які руйнували правове поле нашої держави. Тому ну, це цілком логічно, що ми тут знаходимося. І які ваші вимоги до міністра Лукаш, чи можливо? До міністра Лукаш ніяких. А як ви оцінюєте її заяву, її погрозу щодо запровадження надзвичайного стану? Ну, вибачте, те, що зараз відбувається в країні, чи воно відрізняється від надзвичайного стану. Да, так звані мирні переговори для нас коштують тим, що наших людей, звичайних людей, не депутатів від опозиції, звичайних людей, активістів, або навіть випадкових абсолютно людей, хто там зі стрічку або раз побував на Майдані, вихоплюють, хапають в транспорті, вихоплюють з під'їздів, вихоплюють з транспорту. Люди, ще багато випадків, яких ми не знаємо, люди зникають безслідно. Когось знаходять потім у відділках, когось не знаходять. Це так звані мирні перемовини. Вибачте, а чим воно віддав? Нас стріляють вже зараз. Чим це відрізняється від надзвичайного стану? Хочу ще танками покататися. Ну, хай покатаються, там вже будемо бачити, що робити. От з нинішньої ситуації, ви зараз тут в міністерстві, який, на вашу думку, може бути найбільш позитивний вихід і ну, вкрай небажаний, якого би ви точно не хотіли? Можете назвати? Тобто два екстремальних... Можу позитивний вихід, який сказати, коли я почую позачергові вибори президента, позачергові вибори Верховної Ради, я таким задоволенням піду додому. Просто ви собі навіть не уявляєте. А найгірший, ви розумієте, найгіршого вже статися не може. Тому що найгірший варіант було би,
Якби люди розійшлись там, наприклад, після подій на Грушевського, якби люди злякались тих погроз і розбіглися там, які були пізніше, оце було б найгірше. Те, що відбувається зараз, ну люди готові, багато людей готові заплатити ціну, яку за це треба буде заплатити, і це, ну, ну це жахливо. Ми добу не знали, наприклад, я не знав там, ціла група людей не знали про, що відбувається з нашим товаришем. Ну, слава Богу, там ситуація вирішилась. Ось таке воно, звісно, найгірше. Але... Скільки ви можете тут залишатися, скільки плануєте? Я? Я особисто. Скільки буде треба. Я, в принципі, я не приймаю політичних рішень. Я взагалі звичайний, навіть не командую тут ніяким. Звичайно, активіст, які спільні справи з вчорашнього вечора, але я в ранішній зміні сюди прийшов, мене попросили допомогти. Ну, оскільки було видно, що преса хоче щось чути, ну, допомогти спілкуватися. Дякую. Добре. Ситуація з приводу того, що планується звільнятися з приміщення? Ну, і про це нічого не відомо. Невідомо, хто планує? Ну, не знаю, що ви познаєте, але що нібито спільна справа планує виходити з приміщення. Це самі так само, як він Павлова, вирішили звільнити. Якщо буде така, прийде така команда від керівництва спільної справи, звичайно, що ми будемо. Але поки що ні. Поки що ні. А що поки що тут? Так само, як і вранці, людей не пускати, працівників не... Так, поки що інших вказівок від керівництва спільної справи не надійшло. Ну, взагалі, ніяких вказівок поки що не надійшло. А скільки зараз людей знаходиться тут в приміщенні? Ну, це така інформація. Ну, кажуть, там, від 100 до 200. Це активісти спільної справи? Ні, не тільки. Звичайні люди? Так, звичайні. Але ж вирішили не пускати сьогодні вранці просто людей там. Ну, це звичайні люди з Майдану. Це звичайні люди з Майдану, які приєдналися до. Поки що ніяких змін. Ну, от я сьогодні називаю. Сьогодні мене там кличуть Слава. Розумієте, такі часи. Дякую вам дуже. Доброго дня, спільно ТВ онлайн, ви зараз скажетеся онлайн. Можна до вас кілька запитань? Будь ласка, питайте. Скажіть, будь ласка, коли, власне, почався штурм і скільки було людей під час цієї події? Я не був присутній при цьому, я з ранішньої зміни, як я вже казав. Угу. А тому, я знаю приблизний час, щось до 12-ї вечора, скільки угу. було людей, я навіть приблизно не скажу, бо я не був. Ви казали, що тут знаходиться близько 200 людей. Ви, власне, в будівлі Міністерства юстиції. Вони знаходяться на першому поверсі чи на... Вони на всіх поверхах. Всіх поверхах ми не займаємо, ну, там, за рідкою виключення, не займаємо кабінети, у нас є. Це, власне, коментар речник від спільної справи. З нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, чи все відбувається мирним шляхом? Тобто, чи немає? Звичайно, при штурмі не було жодного насильства, а охорона спостерігала. Оскільки це, я так розумію, державна охорона, то потім приїхали з РУВД, зафіксували, що ніхто не постраждав, зафіксували, що ніхто не утримується в заручниках, що не відбувається погром і все таке, і поїхали відкривати кримінальну справу. Скільки їх було приблизно? Я цього не бачив, це в мене так інформація, яку передали. Я зрозуміла. Дякую вам дуже за коментар. Гриша, Одеская область, Багратский район. А чем занимаетесь так по жизни? Грузчиком работаю на 7 тонн. На 7 тонн грузчиком. Рынок? Да. Вот что я могу сказать. Есть вопросы, давайте задавайте. Здесь все целы, все же никакой крови не пролилось. Ты со сохранности. А на Грушевского были? Я везде побывал. Я здесь 2 месяца уже, с самого начала, 2,5 месяца, я везде побывал. Я вам покажу один снимок, так что вам более было понятно. Может быть, видели по интернету, чтобы вы поняли, почему у меня такая, почему я не скрываю свое лицо. А ёпись, телефон уже вспотел. Вот этот красный впереди. Вот.
Понял. Вот так учили. Угу, понял. Понял. Это когда отгоняли тех, которые обеспечили. По поводу фотографий, вот это, вот я покажу всем. Потому что кое-кто там, какая-то пресса, что мы бьем беркутца, начали бить мы первые. А это четыре человека, которые сами спровоцировали на эту драку. Это именно четыре человека бьем, которые выскочили со строя и пошли на молодежь. Вот эта фотография. Это четыре человека, которые выскочили, спровоцировали эту драку. Первая драка, которую они спровоцировали. Потому что никто их не трогал. Мы стали спокойно там, как обычно, миндик проходил. Они спровоцировали, вот этот снимок. Это четыре бьем, которые спровоцировали эту драку. Все равно еще на первом плане 20 человек и 4 бьем. Могу прочитать, что написано. Можно вас кілька запитань? Да, пожалуйста. Ви тут з початку штурму, чи ви... Да. Скажіть, будь ласка, скільки приблизно було людей і чи були тут охоронці при захопленні будівлі? Ну, людей, я цифру людей не можу вам сказати, у нас ми брали штурмом. Ну, а три охранника було всі в кабінеті. Угу. Ну, повністю в цьому охраняло три чоловіка. Як вони зреагували на те, що... Ну, як говорить, охранник є охранник, як можете реагувати? Неожиданно, звісно, для них було, але без всяких сопротивлення нічого не було. Все було нормально, тихо, спокійно, ні драк, нічого не було. Угу. Побиті вікна, чому? Бо, ну, розумієте, охрана є охрана внутрішня. Вона не може мені відкрити двері, заходіть, ребята. Думали б, що не зайдемо через вікна. Так, що пришлось вікна ламати, обійти їх, сказати, що що. Казали, що прийшла, власне, оперативна група. Приходили. Скільки було людей, в якому, в якій формі? Були в гражданской формі, вони були. Представились мені, що показали нам удостоверення, зам Печерсівської, ну, цього району. Ну, мы отдали охране, которая здесь служба, мы отдали им. При них спросили, били вас, нет. Он сказал, что нет, все нормально. Дякую. Вы тут уже долго? Два месяца. Два месяца, так. Яка ваша власная позиция? До тех пор, пока не, эта власть не уйдет, то, эта власть вся. Вот это, вот эти, я не осуждаю. Просто я от А и до Я. Дякуємо за те, що ви такі сміливі. Дякуємо вам. Якщо я був сміливий, здесь не знаходився. Они заложены на билеты, не выданы на руки. Мы сейчас зберігаємо видео. Будем снова до вас повертатися. Все, чекайте нас на зв'язку через кілька хвилин.